кубинці, непальці, сомалійці та навіть вихідці зі С'єра-Леоне. Росіяни вербують на війну в Україну тисячі найманців. Головне управління розвідки України днями показало сирійців, які отримали російські паспорти, щоб їхати вбивати в нашу країну. Про рекрутинг за кордоном, який розпочала країна-агресорка, розкаже Ольга Жедецька. Молоді люди, вітаю вас з отриманням російського громадянства. Тепер у вас всіх є російський паспорт. Відео оприлюднило українське ГУР. На ньому група сирійців радо демонструє отримані лише за 5 днів російські документи. Усе тому, що погодилися воювати за країну-агресорку в Україні. В українській розвідці зазначають, це частина з перших тисячі найманців, які тренуються, щоб незабаром вирушити до Росії. Окрім того, у Сирії інструктори з Хізбали навчають росіян та сирійців запускати іранські дрони. Рекрутинг чоловічого населення у Сирії, де панує розруха і злидні, зокрема й через участь Росії у війні на території Арабської Республіки, Москва реалізує через туристичні фірми. Сирійцям спершу обіцяють роботу охоронців на нафтопереробних об'єктах в Якутії, а потім заманять на більш високооплачувану роботу до Бурятії. Злидні, незнання ситуації та прагнення будь-що покинути свою країну штовхають тисячі іноземців у горно російської військової машини. Приїхав до Росії учитися або працювати, залишився без грошей, вскочив у халепу, опинився на війні. Ось типова історія, яку розповідають захоплені у полон нашими захисниками іноземці. Щоб відрядити ось цього хлопця з Сомалі покраще життя до Росії, родина зібрала $1000. Величезні для цієї країни гроші. Після того, як його ошукали в Москві, чоловік побачив оголошення про набір у військо. Я просто сказав їм, що мені потрібна робота в армії, а вони сказали, це якраз те, що ми тобі надамо. Я запитав, де я буду працювати. Вони сказали мені, що я працюватиму всередині Росії. Географія, звідки прибули російські найманці, вражає. Окрім пострадянських сусідів Росії, як Таджикистан, Киргизстан та Узбекистан, це й далекі країни – Непал, Куба, Сирія, африканське Марокко, Сомалі і навіть С'єра-Леоне. У хід ідуть всі засоби. Зокрема, Росія вербує затриманих на фінському кордоні мігрантів, яких сама ж заохотила штурмувати двері ЄС. Через викриття повноцінної російської рекрутингової мережі розгорівся скандал у Непалі. Після загибелі своїх громадян, що разом з окупантами прийшли до України, ця країна офіційно звернулася до Москви з проханням не брати непальців до армії. Непал – це країна, яка вірить у неприєднання та мир. Тому ми не маємо політики, щоб наших громадян таким чином вербували в армію будь-якої країни, з якою у нас немає угоди. У нас немає такої домовленості з Росією, тож ми вимагаємо негайного повернення цих людей. За оцінками CNN, з минулого року Росія могла завербувати до 15 тисяч непальців. До РФ вони здебільшого в'їжджають як туристи. І справді дані прикордонної служби показують збільшення турпотоку з Непалу, хоч і не таке значне. У самій країні близько 2000 сімей заявляють, що не можуть зв'язатися з рідними, які поїхали до Росії. Відомо також про кількох полонених непальців. З Непалу воює, я точно не знаю, але друг говорив мені, що більше ніж 4-5 тисяч людей. Більше, але точно не знаю. Тут 5 непальців у тиловій зоні, а всього 23. Що вам говорили, ви будете робити? Це там байна, да? Кто ранен? Помагай, бери машина. Евакуація. Да, потом обратно. Я думаю, он бери мене, потом байна. Ви думаєте, вас із Росії знову відправлять на війну? Ну. Якщо я Росія йду, да? Да. Я думаю, він мене бере війну. Про розкриття злочинної мережі з торгівлі людьми, учасники якої змушували громадян воювати на боці Росії в Україні, восени повідомляла і Куба. Ось дружина одного з рекрутів показує, як говорить з чоловіком. Я знав, що договір справжній, коли приїхав сюди. Російська Федерація привезла мене сюди. Тут усі знали, за чим прийшли. Ми прийшли на війну. Усі це знали. Тут у нас кілька були завербовані. Тих, хто залишився, можна порахувати на пальцях рук. Якби ми не були такі нужденні, я впевнена, що ці чоловіки б не пішли. Мій був муляром, дуже багато працював. Одного разу сказав, я більше не можу, але я знаю, що робити. А ось відео кубинців уже в окопах. Росіяни з них відверто потішаються. От так ми вас швидко навчимо російському язику. Да, все, ази освоїмо, коротше. Всім привіт. При цьому більшість полонених іноземців стверджують, що були ошукані щодо платні. А дехто жаліється, що ставлення до них з боку росіян гірше, ніж до худоби.
Зокрема, сербський снайпер Деян Берич каже, його співвітчизників обзивали циганами, били та гнали в бій без зброї. Пішов приказ, щоб ребята пішли в наступлення. Їм командування 119-го полка сказало, що сказали, все, от вам кому дали два рожка, кому три рожка БК, і сказали, уїжджайте на штурм. Даби командир 119-го полка сказав, що все друге вони заберуть в бою. Така ситуація, вважають в українській розвідці, свідчить про погіршення морально-психологічного стану російських окупаційних військ через масштабні втрати. Загалом же країна-агресорка повним ходом вербує іноземців, щоб уникнути чергової хвилі мобілізації. Анна Басова, Ольга Жедецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».